Дурний був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Це початкові рядки однієї з найвеселіших українських книг, з якої почалася історія сучасної української літератури. А її автор, поет та драматург Іван Петрович Котляревський, назвав Енеїду плодом 26-річного терпіння та праці. Іван Петрович Котляревський народився 9 вересня 1769 року в родині дрібного чиновника в провінційному українському містечку Полтаві. Грамоті Іван навчався у дяка, а в 10 років вступив до семінарії, єдиного в Полтаві учбового закладу. Хоча в семінарії царювали схоластика та зубріння, з її стін Іван вийшов наділений непоганими знаннями у німецькій, французькій, давніх мовах та античній літературі. За свідченнями сучасника, ще в юному віці Котляревський вмів до будь-якого слова майстерно підібрати риму, дотепну та вдалу, за що його товариші по семінарії прозвали «римоплетом». Але вчитися далі Іван не зміг. Після смерті батька він був змушений піти вчителювати до місцевого поміщика. Навчаючи грамоті хазяйських дітей, Котляревський, коли мав час, став писати свій головний твір, праця над яким займе в нього із перервами 30 років. Це була адаптація знаменитої поеми Вергілія «Енеїда». Причому Іван Петрович не просто перекладав античну поему, він наповнив цей героїчний, піднесений твір сучасним йому українським змістом, перетворивши на злободенний фарс. Давніх троянців та литинян Котляревський переодяг у жупани та шаровари, в мундири чиновників та ряси духовенства, занурив герої у типово український побут, наприклад, бог вітрів Еол у Котляревського – багатий поміщик, який живе у звичайній українській хатці, а вітри, якими він володарює, – лінива челядь. Борей не дуже лежить з похмілля, а нот поїхав на весілля. Поціновувачі поеми сміялися до божевілля і переписували її від руки. Котляревський і за життя був людиною дотепною. Друзі згадували, що, бувало, він розповідає різні дрібниці. «Ти живіт надриваєш від сміху, а в нього обличчя таке пісне, що Боже мій!» Але гумор та принадність не допомогли Петру Івановичу завоювати серце Марії Семенівни, виховательки семи доньок поміщика. Її обіцяли віддати в дружину іншому. Котляревський дуже переймався цим, а на ранок покинув будинок поміщика і вступив на військову службу. Іван Петрович Котляревський був на військовій службі 14 років. Він брав участь у російсько-турецькій війні, проявив себе у баталіях під Ізмаїлом та Бендерами. І в армії Котляревський продовжував роботу над своєю поемою «Енеїда». До цього часу вона широко розповсюдилася у переписаному вигляді не лише в Україні, а й в Росії, де царювала мода на все малороське. У 1798 році санкт-петербурзький видавець Михайло Пурпура опублікував дві пісні «Енеїди» без згоди автора та мав з цього суттєвий прибуток. Поет не отримав жодної копійки, але набув народної популярності. Котляревський сам розповідав, що коли він на човні перепливав Дунай, гребці-запорожці впізнавали його. «Так це ж батько наш!» – загорланили вони. І цілуючи йому руки, покликали: «Іди до нас, батьку, ми зробимо тебе старшим!» Пішовши у відставку, Котляревський став піклувальником полтавського будинку для виховання бідних дворянських дітей та куратором полтавського притулку. За часів тотального хабарництва чиновників Котляревський – кришталево чесна людина, тільки за один рік зекономив 2400 казенних карбованців. Він залишив своїх вихованців тільки під час вітчизняної війни 1812 року, коли йому довелося зайнятися формуванням полтавських козацьких полків. Ще в молодості він брав участь в аматорських виставах.
а у 1816 році був призначений директором Полтавського театру. Для нього він написав комедійні драми «Наталка Полтавка» та «Солдат-чарівник», які вже друге століття не сходять з театральних сцен завдяки захоплюючому сюжету, багатству мови та чудовим пісням. Він відпустив на волю усіх кріпосних та дожив свій вік у полтавському будинку, де була величезна бібліотека. До останніх днів він продовжував працювати над поемою «Енеїда». Кінцевий варіант поеми складався із 730 строф, по 10 рядків у кожній. Помер Котляревський 10 листопада 1838 року. Як він і заповів, над його могилою в Полтаві посадили тополю. Російський цар Олександр І зберігав екземпляр «Енеїди» із підписом автора. Книга українського поета Івана Петровича Котляревського була і в бібліотеці Наполеона на острові Святої Єлени.